З 9 ранку 11 червня до 18 вечора 12 червня жителі мікрорайону Полєва без води. Причиною стали ремонтні роботи комунального підприємства «Житомирводоканал». Там є аварійна ділянка водопроводу, водогону діаметром 600, який якраз в той мікрорайон постачає воду і кольцює знизу місто Житомир. І ми підійшли, підготувались. І завтра будуть проводитись роботи з його відключення, виведення в експлуатацію і підготовчі роботи для його санації новою трубою. Останнім часом мікрорайон Польова залишався без води по декілька разів на рік, саме через зношеність труб на цій ділянці водогону. Тож далі ремонт відкладати не можна було, розповідає директор «Житомирводоканалу». І місто з розумінням віднеслось минулого року і передбачило кошти на реконструкцію 250 метрів ділянки водопроводу по провулку Енергетичному. Вартість ремонту складатиме близько 2,5 мільйонів гривень. Залучать одну бригаду «Житомирводоканалу» та дві будівельної компанії. Техніка буде, аварійні машини залучені, автокран, екскаватор. Схожі ремонтні роботи вже проводили у Житомирі. Основна причина їх виникнення – більшості водопроводів вже понад 50 років. Термін експлуатації давно минув. По всій країні така ситуація, та, що водопроводи будувались в 60-70-х роках, а вже пройшло більше 50 років. Декілька років тому ми робили реконструкцію водогонів, водопроводів 10 кілометрів по кредиту Світового банку. І, звичайно, ми замінили тільки 10 кілометрів з 526, на жаль. І плануємо також потрошки аварійні самі участки міняти. Загалом же, ще у 2016 році «Житомирводоканал» запланував повну заміну водогонів. Незважаючи на повномасштабне вторгнення, роботи поступово проводять. Терміни затягуються через відсутність достатнього фінансування та дефіцит працівників. На цей рік ми передбачили будівництво нового напірного каналізаційного колектора від ГКНС до ОСК-1. Плюс на цей рік і на наступний рік вже виділено по програмі відновлення будівництво теж нового каналізаційного колектора від ОСК-1 до ОСК-2. Ну, на жаль, в зв'язку з тим, що війна, фінансовий ресурс і в міста, і в держави обмежений, то ми робимо самі зараз, самі аварійні, самі необхідні речі. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК-1.